Заклади забезпечені засобами індивідуального захисту на місяць наперед. Жодна із позицій не є дефіцитною. Рівненщина – одна з перших областей прийняла програму протидії поширенню коронавірусу. У бюджетах області передбачили майже 100 мільйонів гривень. Рівненська ОДА упродовж всього карантину контролює і заповнює потреби лікарень в медичних засобах. З обласної програми із запобігання поширенню діагностики та лікування на території Рівненської області COVID-19 виділили 25,6 мільйонів гривень. З них на сьогодні використано 14,7 мільйонів гривень. За час карантину в області зафіксовано 1828 випадків з COVID-19. З них 132 дитини та 320 медпрацівників. Одужали 960 людей, летальних 39 випадків. 145 хворих з COVID-19 перебуває на лікуванні в медичних закладах першої хвилі. 362 хворих госпіталізовано за весь період епідемії.